вечора. Це другий день або вечір прайм-таймів, інформаційних прайм-таймів на АТР. Сьогодні знову з вами я, Осман Башаєв, і моя колега Ірина Ромалійська. Вітаю. І тема нашої сьогоднішньої бесіди – це Міжнародний суд в Гаазі, який розпочала Україна проти Росії. Наш гість – голова Меджлісу кримськотатарського народу Ріфат Чубаров. Доброго вечора. Другий день вже йде відкриті слухання, і сьогодні виступала Росія, і багато говорили про Меджліс, про кримських татар. От ви чули ці виступи? Дуже мало що чув, бо були планові роботи, але маю довідку, що вони говорили. Чи долучався Меджліс до цього позову? І в якій мірі долучалися? Окремі кримські татари долучилися до цього позову тими чи іншими матеріалами. Я також там в тих матеріалах представлений голова Меджлісу кримськотатарського народу, який написав заяву щодо цього позову. От головна теза росіян, які вони сьогодні озвучували, це те, що кримських татар переслідували і під час, і до 2014 року. І зараз також дискримінують вже в Україні. Я навіть процитую, це представник Лук'янець, представник російського МЗС, сказав, що Україна дискримінувала татар десятиріччями, Росія докладає значних зусиль, щоб підтримувати кримських татар та українську спільноту та просувати їх культуру в Криму, незважаючи на складну фінансову ситуацію. От, по-перше, чи відчували ви дискримінацію до 2014 року з боку держави? Це звичайна тактика будь-якого бандита. Коли його звинувачують скоєння ним того чи іншого злочину, він, аби захистити себе, він намагається знайти мотиви, які характеризують жертву його злочину такими, щоб, знаєте, відоправдатися. Я можу сказати про те, що так, за роки реального суверенітету України над Кримом права кримських татар не були відновлені. Але говорити про те, що Україна системно репресувала кримських татар, так як зараз робить Росія, або що українська влада тотально кидала людей в тюрми за те, що вони вимагали своїх прав, це абсурд, цього не було. Я інакше поставлю це запитання. Українська сторона наполягатиме на тому, що щодо кримських татар, це те, що робить Росія, це расизм, да? І переслідування за національною ознакою. А як це будуть доводити? Бо російська сторона каже, у нас немає ніяких законів окремих щодо кримських татар або українців. Дискримінуючих законів. Кажуть, у нас взагалі ми школи відкриваємо, таке інше. Все, що переслідується, це або за екстремізм, або за сепаратизм. За цим можуть переслідувати будь-кого. Як довести, що всі ці злочини, які відбуваються, вони відбуваються за національною ознакою? Це вже, знаєте, питання тих юристів, які там представлені українською стороною. Дуже коротко можу. Згадайте Радянський Союз. Там також не було жодних законів, які би були спрямовані проти тієї чи іншої етнічної спільноти або окремого народу, як проти кримських татар, чи чеченців, чи інгушів, але злочини були геноциди. Тепер, що ми говоримо тут, ситуація... Я вас перерву, Ріфат Бей. Якщо йдеться мова про сталінські часи, то тоді дійсно навіть в цих наказах було там депортація або переселення осіб кримсько-татарської національності або чеченської, інгушської, кабардинської, там фігурувало, принаймні були документи. Почитайте міжнародні всі акти, що стосуються того ж геноциду. Це створення умов, які можуть привести, і там дуже великий перелік, і не лише до фізичного знищення, але до втрати людьми. Тобто, умовно кажучи, ви можете видавати закони, які майже виписують всі ваші права, а в реальному житті цього не буде. І в будь-якій сфері. В сфері мови, тримовність Криму, українська, кримськотатарська і російська з точки зору
зору російського законодавства. Відкривайте будь-які сторінки офіційних сайтів органів державної влади, беріть статистику школ, беріть, я не знаю, книги, які видаються. В кінці кінців дивіться аналіз, робить релігійних організацій, які також презентують по великому рахунку і етнічні особливості. І ви повсюду побачите, що зелене світло російському, і все закрито для українського До і речі, кримськотатарського. Останні суди, що відбувалися у Сімферополі, по останніх у цих 10 затриманих, і наприкінці робочого дня вже один з них почав вимагати, каже, я не розумію російську, і якщо в нас в Криму трьомовність, я хочу спілкуватися з суддею, з прокурорами кримсько-татарською. І це був, ну, тобто там викликали навіть перекладача. Але дійсно, я нещодавно була у Криму, і немає там вивісок, так, немає повідомлень, ніде. Ані українською, ані кримсько-татарською. Вибачте, на все є відповіді. Ось з точки зору окупантів. Немає шкіл, бо немає, мовляв, заяв батьків. Немає, да. Панове, відсутність вивісок, відсутність шкіл і фактична російськомовність не є умовою визнання це расизмом. Поясніть мені, будь ласка, які умови Дивіться, треба доводити в суді, що це... заборона меджлісу кримськотатарського народу, як обраного корінним народом півострову свого представницького органу. Це є дія, яка прямо спрямована проти кримськотатарського народу. Заява російської сторони, що меджліс? Заява російської сторони. Сьогодні той самий Лук'янезі говорив, що ніколи меджліс не був на офіційному рівні прийнятий і за часів України. І що українська влада ухвалила всі ці рішення, маю на увазі, там визнала меджліс після того, як змінився статус Криму. Це майже дослівно. Він просто бреше, тому що в часи реального українського суверенітету меджліс, правда, не був врегульовуваний правовим способом в українському правовому полі. Але необхідність про це говорилося. Ну, згадаємо указ Кучми. Виходячи з того, що з неврегульованістю правовою невизначеністю меджлісу кримсько-татарського народу створити там раду представників кримськотатарського народу при президенті України. Це перше. Було дуже багато офіційних нормативних актів, де влада де-факто нормативними актами визнавала меджліс. От те, про що говорив Осман, так, є заборона меджлісу, і це може враховуватись як доказ. А ще яка дискримінація може бути офіційна, ну, затверджена офіційна дискримінація? Арешти по звинуваченню в участі в Хізбут Тахрір. Слухайте, коли ви берете дії влади спрямовані проти людей, і якщо в цих діях немає владою визначено, що це аби проти кримських татар чи українців, але аналіз дій показує, що це цілеспрямовані дії, то у вас не буде іншого виходу, як робити той висновок, який і зробила українська сторона, надаючи позов до Міжнародного суду ООН. Це репресії по відношенню до людей, які приймають участь в тих чи інших мирних формах громадського виявлення своєї позиції. Скажіть мені, будь ласка, от настільки, наскільки переслідують системно людей, які приймали участь в тих чи інших мирних заходах, чи є вони проти іншої сторони? Окремі випадки є. Питання пов'язане з, ну скажімо так, з прийняттям нібито релігійних якихось там невизначеностей через російське законодавство. Окрім мусульман, нікого не переслідують. В Криму подавляюча більшість мусульман – то є кримські татари. І таких сфер можна наводити дуже багато. Скажімо, я хочу від вас зараз почути так. Були спроби в перші часи протистояти цій агресії, окупації, що відбувалося в Криму. Здебільшого це 26 лютого, який ми згадуємо щороку, це події, останні масові події, це, мабуть, 3 травня, коли була спроба завести Мустафу Джемілєва в Крим, коли вже російська влада заборонила. У всіх цих акціях брали участь переважно кримські татари. Переслідування від кримінальних справ до штрафів 3 травня, перелік, якщо брати, там винятково кримськотатарські імена і прізвища. Це фігурує в цьому позові. Це може стати доведенням того, що за національною ознакою йде переслідування?
Ну, я не бачив весь позов української сторони, ну, українською мовою, і тут деталі англійською для мене це було достатньо складно. Але ну, це тільки початок. Зараз українська сторона подала позов за такими, знаєте, дуже помітними такими деталями, які мають з точки зору нашого підходу сприяти тому, щоб позов був прийнятий. Бо ви ж знаєте процедуру. Ні, до речі, я не знаю процедуру. Ні, тут питання таке. Зараз йде про те, чи прийме Міжнародний суд позов, чи він його відхилить. Якщо відхилить, далі не буде розгляду жодного. Якщо він прийме, то тоді вже десь різні є тут прогнози, і 3 роки, і 4 роки. Росіяни вчора взагалі десь стверджували, що це може бути 7-8 років. Це буде розглядатися. Тому українська сторона у ході процесу, як позов буде прийнятий, я дуже сподіваюся, що він буде прийнятий, українська сторона буде надавати ще дуже багато додаткових матеріалів. Тобто зараз мова йде насправді про ці дві конвенції, і учора представник України Олена Зеркаль, вона заступник міністра МЗС, вона просила про запобіжні заходи. Так зване забезпечення судового процесу. Тобто, аби перестали переслідувати кримських татар і українців на території окупованого Криму. Відновили діяльність Меджлісу, припинили військові дії на Донбасі і... Припинили постачати зброю. Так. Ось цього головне, да. Так, от. Ці міри, про які зараз просить Україна, вони мають надати можливість не здійснювати далі злочинів згідно цих двох конвенцій, поки буде судовий розгляд. Так, тобто це попередньо. Це, знаєте, як обрання міри запобіжного заходу на Сірого. Пусть він поки посидить, а ми будемо далі вирішувати, що з ним робити. До речі, сьогодні представник Росії також заявив, що лідери кримських татар та української спільноти в Криму чітко не погоджуються зі звинуваченнями у дискримінації. Кого він мав на увазі? Що це за лідери кримських татар, які у Криму? І української спільноти також, так. Це настільки класична ситуація, коли окупанти займають якусь територію, вони одразу з людей тих, які їх не приймають, вони знаходять деяких осіб, через яких вони себе презентують і на території, окупованої території, і зовні. Мова йде про колаборантів. І так само вони зробили і на території окупованого Криму, оскільки кримські татари виявили себе єдиною організованою такою силою, яка весь час продукує неприйняття, то вони спрямували всі сили для того, щоб у їх середині створити підконтрольні для себе організації. Сьогодні є дві такі організації, із помітних таких. Це Крим і Крим-Релігія. Крим і єдність Криму. Це класична знову російська ситуація, я закінчую Осман. Це коли роблять проти вас клон, вони роблять, як правило, 2 клона. Як 2 собаки. Одну трошки більше підгодовують, іншу тримають так в тонусі. Якщо та, на яку вони зробили ставку, буде себе вести непотрібно або не буде справлятися з завданням, вони будуть підгодовувати іншу собаку. От 2 собаки, вони їх тримають. Крим і Крим-Релігія. У мене просто таке запитання трошки не по суду, а щодо легітимності, хто представляє кримських татар. Чи на міжнародному рівні? От я просто пам'ятаю, буквально за півроку до окупації відбулися перші прямі вибори Курултаю, які обирав Меджліс. Чи ці вибори, за ними спостерігали дійсно якісь міжнародні організації, які зараз могли заявити, що єдиний орган, який представляє кримських татар і може представляти, це саме Меджліс? От, щоб така легітимність була... Мені сподобалося ваше запитання, і я одразу в ньому побачу для себе таку ініціативу. Якщо це буде потрібно, я думаю, що ми завтра вже будемо консультуватися з нашою делегацією, з МЗС. Так, у нас були міжнародні наглядачі, вони були з відомих міжнародних організацій. Можете назвати, хто був? Я зараз не дуже це згадую, чесне слово, не згадую. Але ОБСЄ не спостерігався? Ні. Це були такі, скажімо, неурядові міжнародні організації, але не міждержавні. Врешті це не державний парламент був, а орган національного самоврядування, які по
факту, да, можуть організації сказати, що на час окупації ніякого іншого органу, який представляє весь народ, окрім Меджлісу, немає і не може бути. Щоб була, якби, якщо суду доведеться з'ясовувати, так хто ж все ж таки представляє кримських татар, да, якби, про це слухайте, останні вибори Хоролтай були настільки, скажімо так, помітними і настільки такими в Криму, Хоролтаю, я маю на увазі Хоролтаю, кримського народу, і наскільки вони були зрозумілий спосіб не лише для кримських татар і членів їх сімей, але для всіх людей, і настільки тоді результати були сприйняті і владою, власне, яка, ви знаєте, не симпатизувала Криму, то була регіональна влада Януковичська, вона не симпатизувала кримським татарам. І потім, якщо подивитися на результати виборів, останні, які були легітимні в Криму, до виборів ще Хоролтаю, виборів я маю на увазі Верховну Раду Криму і місцеві органи влади, це жовтень 2010 року. Всі ці результати говорять про... Ми про це продовжимо. А зараз у нас на прямому скайп-зв'язку Сергій Сидоренко, це головний редактор видання «Європейська правда». Він перебуває зараз у Гаазі. Доброго вечора, Сергію. Доброго вечора, але все ж таки я не в Гаазі, я в Києві, слідкую за подіями в Гаазі звідси. Вибач, ти слідкуєш, враження було, що ти там перебуваєш. Сергій, твоя думка щодо української позиції, потужності української позиції і наскільки потужна аргументація Росії? І загалом, і по темі взагалі агресії, і нас цікавить тема Криму теж. Я би говорив, що насправді по двох темах потужність позиції дещо відрізняється, тому що ми не можемо спрогнозувати, яким чином на них буде відповідати друга сторона. І вже зараз зрозуміло, що відповідь буде різнитися щодо кримського питання, щодо агресії на сході України. Я би не робив настільки сміливі прогнози, які зараз лунають, зокрема у Фейсбуку, від інших експертів, щодо того, що Україна, припустимо, показала надто позитивні результати у своїй позиції, що вона гарантовано переможе Росію. Так, звичайно, якщо ми оцінюємо з позиції, скажімо, спостерігача або читача, звичайно, наші аргументи є або видаються більш переконливими. Але в Гаазі оцінюється відповідність або порушення двох конкретних конвенцій. Ми не можемо в Гаазі, припустимо, змусити Росію повернути Україні Крим. Ми не можемо в Гаазі змусити Росію щось зробити із їх присутністю на Донбасі так, як ми цього хочемо. Ми лише можемо довести порушення двох конвенцій щодо фінансування тероризму і щодо расової дискримінації. По-друге, власне, йдеться про дискримінацію кримськотатарської меншини, а також української громади. Я би не говорив про те, що у нас надто чітка перемога в кармані. Ми можемо, в принципі, переконати суд в тому, що, принаймні на сході України є чіткі порушення, які можна констатувати, які можна підтвердити і визнати Росію, якщо не агресором, то принаймні є державою, яка підтримує частково дії проросійських терористів. Щодо Криму, ми не зможемо визнати нелегальність анексії Криму, на жаль, просто через те, що суд не ухвалює цього рішення. На мій погляд, по Криму у нас позиція дещо слабша. Річ у тім, що ми не можемо надати ті докази, які для суду будуть переконливими. Просто через те, що у України немає механізмів збору цих доказів. У неї немає місії ОБСЄ, немає незалежних міжнародних спостерігачів, які перебувають постійно в Криму і можуть підтвердити раз, два, три інші порушення. Але водночас навіть по Криму у нас є певні чіткі докази, припустимо, щодо затримання тих адвокатів, які захищають кримських татар, щодо викрадення і нерозслідування випадків викрадення кримських татар. Тобто деякі моменти можна довести. Чи можна довести повністю весь позов? Я би не був настільки сміливим. Я думаю, що насправді відповідь на це ми зможемо побачити не раніше, ніж за, скажімо, роки 1,5-2, коли вже суд буде рухатися до фінального результату. Зараз лише спостерігаємо і оцінюємо приблизно. Поки Іра поставить ще одне запитання. Тобто ви вважаєте, Сергію, що суд все ж таки візьметься за справу і не відхилить її?
Суд взявся за справу. Дійсно, є певна проблема щодо прийнятності по кримському питанню. Принаймні, Росія намагається її піднімати. Але можливості того, що суд просто відхилить розгляд справи, я її не розглядаю як реально. А що ви, Сергію, відслідковуєте, що пишуть західні ЗМІ, що пишуть європейські ЗМІ, що кажуть американські ЗМІ? Ну, як на це реагують російські? Не буду їх називати там колегами, але ті люди, які там називають себе журналістами, ми бачимо. А от що пишуть західні? Захід тут не є монолітним у висвітленні цієї історії. Я би сказав, що зараз у ключових західних ЗМІ ця тема не є провідною. Є висвітлення, ну, досить непогане, якщо ми порівнюємо із іншими західними країнами у Нідерландах, але це пов'язано, по-перше, із тим, що Гаага перебуває в Нідерландах, а по-друге, із тим, що українська тема зараз в Нідерландах є однією з ключових, оскільки там ще не завершилася ратифікація угоди про асоціацію, там досі це є частиною внутрішньої політики, і, відповідно, ну, там це цікаво людям. Ну, знову ж таки, не забуваємо про те, що в Нідерландах жило найбільше тих людей, які стали жертвами катастрофи лайнера MH17. Насправді там сьогодні мати загиблого і приходила так під стіни суду і вимагала також правосуддя. А американські ЗМІ що пишуть? Я не зустрічав у американських ЗМІ чіткого або глибокого огляду цього процесу. Оскільки зараз, насправді, як я і казав, дуже рано робити якісь висновки, а говорити про якісь аналітичні матеріали можна буде лише після того, коли у ЗМІ буде достатньо матеріалів для цього. Можливо, за 3 дні, коли завершиться попередній розгляд, коли ми почуємо позиції і української, і російської сторони, ну, це вже сьогодні і вчора було, але завтра і післязавтра буде додатковий виклад наших позицій. Можливо, після того аналітики дадуть якісь свої висновки. Поки що я не бачу, щоб ця тема стала ключовою у висвітленні західних журналістів. Сергію, ви сказали, відповідаючи на перше запитання, що не вистачає доказів по кримській темі, по переслідуванню за расовою національною ознакою. Але чого саме не вистачає, бо є резолюція і Європарламенту по Криму і кримським татарам, і резолюція Організації Об'єднаних Націй, де фігурують кримські татари і їхні переслідування. Да? Чи є вони це аргументами для суду? Якщо брати перелік людей, які переслідуються по протистоянню агресії на початку у лютому і березні 2014 року, і ті, хто зараз переслідуються в судах, і кого вже посадили або чекаються посадки, або по справі Хізбут-Тахрір, це переважна більшість кримські татари. Да? По справах сепаратизм, екстремізм, заборона меджлісу, який пройшов прямі вибори, і в яких брали понад 100 тисяч кримських татар 2013 року. Це теж відомий факт, що це єдиний орган, який представляє кримських татар впродовж кількох десятиліть, і цей орган забороняється Росією. Яких ще доказів не вистачає? І чи представлено те, що я зараз перелічив? Так, це все представлено, але знову ж таки проблема в тому, що для Міжнародного суду ООН мають бути ті докази, які для них прийнятні і які підпадають, ну скажімо, під їх очікування. Ми не можемо прикласти в якості доказів резолюції міжнародних організацій або резолюції ПАРЄ, яких було достатньо. Це не є доказами в юридичному сенсі. Я читав певні документи внутрішні, які поки що не розголошуються, подані російською стороною, і власне позиція російської сторони зараз саме така, що вони наполягають. Ми просимо у України конкретні докази, ми просимо у Україні конкретні адреси, паролі, явки, що називається, і Україна нам нічого не дає. І це стосується, ну, ця претензія і кримського кейсу, і судові переслідування на сході України. Відповідно, зараз для мене не до кінця зрозуміло, наскільки зможе українська сторона задовільнити ці очікування росіян, або я не знаю, як це правильно сказати, або ліквідувати ті претензії росіян і надати всі докази, які їм потрібні. Судові переслідування, арешти, посадки, оце зникнення людей і нерозслідування, починаючи від Рішата Ахметова, який вбитий був ще до референдуму. Цих випадків теж недостатньо. Ще, вибач за цинічне запитання, чи має бути якась кількість вбитих і зниклих? Там 100, 1000 мають вбити, посадити для того, щоб це стало доказом. Скільки потрібно для Гааги, щоб це... Я кажу зараз, чому запитую, тому що ти можеш відповісти не тільки на те, що є офіційно, а про те, що ти можеш дізнатися в неофіційних бесідах.
Я не маю якихось неофіційних, скажімо, прогнозів української сторони щодо того, що необхідно надати для того, щоб справа була чіткою і залізобетонною, тому що, звичайно, наш МЗС вважає, що і зараз у них є достатньо доказів, інакше б вони не подавали цю справу. Але водночас не можна говорити про те, що є 1, 2, 3, 10, 20 справ, і цього достатньо. Нам необхідно довести, що йдеться саме про переслідування за етнічним мотивом. Звичайно, є докази, які і зараз є залізобетонними. І тут якраз йдеться не про зникнення людей. Тому що дуже складно довести, що люди зникли саме через те, що вони були представниками кримсько-татарської меншини. А от те, що забороняють навчання мовою тією, якою люди хочуть, тобто українською, кримсько-татарською, те, що ліквідуються школи з цією мовою навчання, те, що забороняється відправляти свої релігійні потреби, оце є проблемою, яку можна принаймні піднімати і доводити. Але навіть тут Росія має контраргументи. І сьогодні я слухав виступ російських представників і звернув увагу, що вони наводять, звичайно, своїх лояльних їм представників кримсько-татарської меншини, і ті люди кажуть, да у нас ніколи не було так добре, як зараз, нам лише стало краще після того, як ми повернулися до Росії. Тобто, відповідно, у них є дуже багато хитрих уловок для того, щоб змінити думку суду, або спробувати змінити думку суду на ту, яка їм цікавіша. Чи зможемо ми протистояти цим контраргументам в ситуації, коли ми не маємо оперативного доступу до Криму, коли ми не можемо навіть часом попросити тих, хто дружній до України, тих, хто прихильний до України, дати свідчення в суді, бо ясно, що багато хто з них просто ризикуватиме своїм життям, якщо вони живуть в Криму і виступлять на користь української позиції в Міжнародному суді ООН. От ці всі обмеження насправді дуже сильно заважають або будуть заважати, принаймні за моїми прогнозами. Але, ще раз повторюся, зараз досить рано для того, щоб говорити, що у нас позиція надто добра або надто погана. Все дуже неочевидно зараз. Будемо дякувати вам. Сергій Сидоренко, один з найвпливовіших журналістів-міжнародників в Україні. Знайшов час, вийшов з нами, доєднався до нашого ефіру. А у нас в гостях Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Вам є що додати до того, що почули, Ні, до я оцінок? багато чому погоджуюся з паном Сергієм. Я знаю, що тут є справа звички ще, або навпаки не звички. Я просив би взагалі всіх бути дуже точними, і особливо в цьому випадку, вже в процесі Міжнародного суду, з термінами, які ми використовуємо, коли ми говоримо, щоб ми вже уникали, бо вже терміни працюють проти нас, а ми є носіями тих термінів, кримськотатарська меншина чи і таке інше. Я буквально годину тому спрямував листа пані Зеркаль щодо цієї теми. Я сподіваюся, що нею і командою, яка в нас зараз працює в Гаазі, це буде сприйнято до уваги. А вона також застосовує якісь терміни? Ні, вона не використовувала ті терміни, які, з моєї точки зору, дають перевагу нашій стороні у захисті своєї позиції. Кримсько-татарський народ – корінний народ півострову, Меджліс – представницький орган корінного народу, і ви витягуєте цілу низку міжнародних документів, на які ви можете спиратися. Зрозуміла ваша позиція. Хоча, наскільки я розумію, в міжнародних документах, окрім резолюції Європарламенту, в ООНівських немає про корінний народ кримських татар. Ні, проблема в іншому. Україна визнає кримських татар корінним народом. Є відповідна постанова, є, ви абсолютно праві, в заяві Європейського парламенту вказується на це у зв'язку з забороною Меджлісу, і українській стороні треба просто на це спиратися. А я уточню зараз, по тому, що казав Сергій, яку б термінологію він не використовував, відверто кажучи, він наполягає на слабкості позиції, хоча каже про це дипломатично. Дивіться, ми чи не знаємо. Я теж боявся би і боюся, щоб ми не виявилися слабкими, але ми не знаємо все того, що напрацювали. Я просто, як один з тих
кого опитувала та група юристів, яка найнята, так, запрошена українською стороною, українською державою. Я знаю, що ця робота ведеться вже давно, вже більше ніж 1,5 роки. По крайній мірі, те, що я знаю. І ми не знаємо, що вони там наготували. Але хотів би сказати, що до ситуації в Криму, я думаю, що виявиться, що будуть фігурувати і так званий неофіційний звіт турецької делегації, поїздка якої відбулася наприкінці квітня і початок травня 2015 року. До того була поїздка туди комісара з питань прав людини Нілса Мужнієкса. Я думаю, що росіяни витащать оцей звіт Штудмана, який їм більше сподобається. Це Парє, да? Да, це спеціальний посланник генерального секретаря Паре. Да, так що тут багато чого. Він поганий для української сторони, да? Він, скажімо так, він дуже такий двозмістовний. В ньому немає переслідування кримських татар. Правильно? Ні, він каже, що є переслідування, але переслідування людей, які є опонентами влади, і він там не побачив системний кримсько-татарський. Я перепрошую, що трошки занудно на цій темі доказів, тому що на що звернув увагу Сергій Сидоренко, він звернув увагу, що хорошими аргументами можуть бути заборона використання мови, закриття шкіл, заборона справляти релігійні потреби. Але і по кожній цій темі можемо сказати, що по релігійним потребам фактично заборон нема. Кажуть, ідіть, не будьте в Хізбут-Тахрір, ідіть до мечеті, жодна мечеть не відкрита, не закрита, а ще й будуть відкрита. Жодної школи кримсько-татарської не закрили, а навпаки, з помпою нещодавно відкривали школу, так звану школу 4 президентів в масиві Фонтани, в Акмечеті. Тобто є форма, яка нібито зберігається, а що там зміст? Зберігається. Єдине, що можуть довести українці, бо єдина українська гімназія була фактично закрита. От тут по-українськи... Це, що стосується переслідування українців. У кримських татарах взагалі виходить в тому, що нібито буде вимагати Гаага, слабка позиція. Я хочу і от зараз протягом нашої розмови з Сергієм і з вами віднайти... Ні, тут є багато те, що підпадає під дискримінацію, тим більш масово, але довести, Сергій каже, буде це важко, так теж дипломатично скажемо, бо там немає української сторони. Ви можете ходити в мечеть, але тепер ви знаєте, що вона повністю під не лише наглядом веб-камер і таке інше. Тут можна сказати, що вони вам допомагають не боятися терористів. Але ви при тому знаєте точно, що до вас кожну п'ятницю приходить людина, яка потім пише рапорти ФСБ. Цього за українські часи принаймні так відкрито. Це що мається на увазі? Це про те, що сьогодні немає жодної такої мечеті, де збиралося більше ніж 100 людей на п'ятничні намази, щоб там не були люди ФСБ. Вони слідкують за людьми, вони слухають розмови, вони потім пишуть рапорти. Це через те, що муфтій... Ні, це через те, що контроль. Це не в нас. Це таке відношення в Росії до ісламу. Це прийшло з Кавказу, це прийшло з тих територій, це прийшов Палагін, який голова ФСБ зараз в Криму, це він приніс з Башкирії. Це з Татарстана, повсюду, де є храми ісламських громад, вони всі під контролем ФСБ, це ж всім відомо. Але, як Осман каже, можна говорити, ви ж там молитеся. І таких можна... То треба дуже слідкувати, аналізувати і надавати докази по змісту. Можна говорити про 42-гу школу Ахмечіті, кримсько-татарської мови. Це вся Україна. Це одна з шкіл в столиці Кримській, бо в самій столиці було важко з кримсько-татарськими школами. І от одна школа будувалася за 4 президентів, і її так і називали. Вона була збудована? Ні, я не це. Не це, я переплутав. Я тоді школу, це яка в Кам'янці. Це кримсько-татарська, 42-га. 42-га школа в Сімферополі. Ви знаєте, там все селище кримсько-татарське, і можна її школу зберігати,
але відкривати класи, перші класи з російською мовою навчання. І таким чином за 3-4 роки розмити цю школу. І можна зробити, як з українською гімназією, сказати, що батьки не пишуть заяви. Добре. То треба в кожній сфері дивитися, що відбувається. Ріфат Бей, є справа про заборону меджлісу або визнання його екстремістською організацією за російським законодавством. Да? І Ніколай Полозов, адвокат, який веде політичні справи в Криму і здебільшого по кримським татарам, він казав, коли арештовували Еміля Курбєдінова, що це нова хвиля переслідувань, і що тепер найбільша загроза саме перед тими людьми, які були членами Меджлісу. Меджліс казав, що йдеться мова про 2,5 тисячі людей, які були обрані на різні рівні Меджлісу по Криму, від сіл, селищ до центрального Меджлісу. От, скажімо, зараз російська сторона, на ваш погляд, намагатиметься не переслідувати по факту членів Меджлісу. Вони знають, хто є, і всі ці 2,5 тисячі людей їм відомі, щоб не додати до газі. Я знав би, що оце буде ваше запитання. Я би не притримав би одне інтерв'ю з одним із юристів, яке я буквально дивився годину тому. Я попросив його притримати, бо хочу ще раз переговорити з цим юристом, щоб він, можливо, там 1-2 такі свої сигнали зняв, бо вони несуть небезпеку для тих людей, які в Криму. Але завтра вранці ви можете побачити на Крим Хабар Аженс-Асе статтю, де той юрист говорить про те, що зараз просто навертається така хвиля репресій, знову вона повертається до Меджлісу. Він стверджує про це. Ми позавчора отримали деякі інформації з Криму. Ви знаєте, що Крим – це дуже складне, як би там не було. І деякі, як би мені дуже дипломатично сказати, деяким не вистачило сил зберігатися собі ту клятву, яку вони дали, які зараз служать в інших органах, вони іноді щось все-таки говорять. Навіть я хочу розібратися. Люди, які були в Меджлісі і тепер свідчать, чи що? Не зрозуміло. Добре, я скажу, що ми отримали довідку від деяких про тих, які зараз працюють в окупаційних каральних органах, і ця інформація нас дуже стурбувала. Коли ще представники СБУ, які працюють в ФСБ, передали вам інформацію про те, що будуть переслідувати? Що зараз, от після того, як вони завершують з певним таким залякуванням релігійної такої громади, тепер вони знову повертаються до Меджлісу. І вони контактують, ці люди, з вами, Андрюся? Ми отримали таку інформацію. Але це... Це подвійні агенти, чи що, не може зрозуміти. Тобто вони працювали на Україну, перейшли до ФСБ, тепер передають інформацію. Попередити, чи це про що мова? Через велику любов? Ні. Через розкаяння? Є деякі люди, які не вистачило мужності, вони служать Росії, але я думаю, що вони весь час думають, що буде, коли повернеться Україна. І іноді вони здійснюють певні такі кроки. Ми до цього відносимося дуже обережно. Це не так буває часто, це може бути дуже рідко, але ми іноді не хочемо, щоб нас використовували, можливо, щоб не було маніпуляцій. Але коли ми отримуємо такі інформації, які несуть небезпеку багатьом людям, ми одразу починаємо працювати з юристами, аби бути готовими. І от завтрашня інформація, вона спеціально дається суспільству, в неї стверджується про те, що такий наступ зараз, повторний на Меджліс, він цілком можливий. У мене питання, а чому люди, які причетні до Меджлісу, залишаються в Криму? Тим паче, чуючи вас, що буде ще наступи. Не можна всім виїхати. Я зараз говорю, не можна в такому самому широкому розумінні. Не можна, бо не можна. Не можна, бо це фізично, там є діти, батьки, родичі, там є все. Як цілому народу виїхати? Це те, що вони хочуть зробити. І ви знаєте, що в Криму серед кримськотатарського народу, і це посилюється з боку членів Меджлісу, є лозунг, Осман знає про це, живи в Криму, за будь-яку погоду, за будь-яких окупантів. Але ж ви знаєте, що точно є такі думки у
певної частини населення України про те, що всі, хто залишаються на окупованих територіях, вони зрадники? Я не знаю такої розпоширеної думки, за виключенням деяких виродків в Україні, включаючи деяких і відомих журналістів. І навіть в тих регіонах, які ми звикли бачити як такі, знаєте, опори України. І з деякими я просто припинив будь-які контакти. Спілкування. Да, але ця думка не розпоширена. Але все ж таки наша тема – це докази. Не це ситуація в Криму, а докази в Міжнародному суді в Гаазі по справі, по одній, скажімо, по половині цієї справи, да, друга половина, яка стосується переслідування за національною ознакою, міжнародній термінології за расизм, де фігурують кримські татари і українці, але переважно кримсько-татарський народ. І по цим фактам. Моє розуміння, от з тої півгодинної розмови, що зараз відбулося з вами і Сергієм, що, можливо, не вистачає постійного контакту і ревізії, і, там, скажімо, аудиту доказів, які міг би надавати Меджліс або представники Меджлісу з Криму для Міністерства закордонних справ. Чи є така постійна співпраця по збору доказів? Це не вистачає. Інформація про те, що там відбулося, про випадки, їх вистачає. Не вистачає деталізації, як це відбувається, з якими супроводжуються діями, словами, починаючи від намірів і діями. Люди про це бояться говорити. Я просто згадав ще одну річ. Пам'ятаєте, протягом 15-го року і 16-го продовжувалися всі навчання силові з залякуванням людей в Криму, там антитерористичні, скажімо так, навчання, тренування щодо антитерористичних операцій в Криму проводилося в місцях компактного проживання кримських татар. Це відомо, да? Це було і в передмістях Сімферополя. Протягом 15-16 років, коли Росія проводила навчання... так звані навчання, оці антитерористичні, це в поселеннях вони завжди були кримських в кримськотатарських поселеннях. Чи невже в Меджлісу недостатньо можливості от зібрати ці докази там з відео, файлами, з аудіофайлами, там, з фотографіями того, що відбувалося в цих місцях компактного проживання, ці випадки, ці дати, і чи цього теж недостатньо, чи цього немає, бо ці факти ніде не фігурують? Ні, все те, що в нас є, ми, як правило, надаємо пресі, цими користуються і правоохоронні органи України. Наскільки буде вистачати, не вистачати цього, побачимо в ході процесу. Але хочу сказати, що питання, пов'язане з системним збором даних, інформації, це питання є. І воно не на нашу користь. І хочеться ще почути ваші оцінки. І головною причиною тут страх людей. Оцінки ваші хочеться почути не лише про Крим, а й про позицію Росії щодо Донбасу. Просто от мене насмішило виступ Рогачова, Ігор Рогачов, представник Росії, який стверджував, що зброю бойовики на Донбасі віднайшли в шахтах. Це зброя, яку покинули радянські війська, і щось, що загубили українські війська. Дивіться, я не буду зараз говорити про абсурдність, бо всі глядачі це почули. Я зараз розкажу про свій досвід взаємодії з російською стороною в 2014 році в Женеві, коли я ще виїжджав з Криму. І пані Лутковська була, ми виступаємо в Раді з питань прав людини Організації Об'єднаних Націй. Я розказую, примітьте, дуже таких обережних формах, бо я живу в Криму, це окупація. Я повертаюся до Криму. І я кажу, де-факто влада, я уникаю слова окупанти. І я розказую про 18 травня, що коли люди молилися, і священники, імами стояли біля мікрофонів і вголос говорили молитву, то ті гелікоптери військові настільки низько літали, що чути не було молитву. Вони так лякали людей. І далі я пішов. І потім вже реагування з залу. Піднімає руку посланник російський, посол не прийшов на ту зустріч. І він каже, пан Чубаров абсолютно вірно вам пояснив, що відбувалося на тому майданчику. Але пан Чубаров абсолютно протилежне пояснив, чому це відбувається. Гелікоптери літали низько, вони були вимушені, бо вони оберігали спокій і життя цих людей. Як ви тут поясните такому абсурді? Як можна пояснити, що танки, ці БТРи чи гради можна з шахт витягнути?
Я не знаю, як цьому протидіяти. То ви прогнозуєте, яке завершення саме по кримській тематиці? Я зрозумів зі слів Сергія, то аргументація по Донбасу дуже потужна, і вона потужна в сприйнятті і європейською стороною, і світовим співтовариством. А от щодо Бо те, що відбулося і відбувається в Донбасі, воно є дуже таким, знаєте, помітним, це можна пощупати. Ну, БТРи заїхали, колона заїхала, виїхали танки. Ну, зрозуміло, 1,5 танки можна знайти. Жертв багато. Можна знайти в воєнторзі, але 100 танків в воєнторзі не буває. Там все це можна відслідкувати. Є збитий меч. Те, що відбулося в Криму, це дуже тонкіше. Це на рівні просто такі, знаєте, поведінки людей, які обумовлені дуже багатьма такими фобіями, страхами, і вони ці страхи мають під собою основу, бо мова йде про життя людей. Прогноз ваш. Прогноз такий, що буде важковато, але маємо працювати. Ми втягнулися в бій. Будемо Для наших глядачів ці ефіри, які ми розпочали щовечора зараз на ТР, називаються «Бугунь». І зараз ви побачите на екрані «Бугунь 5 літр». Перекладається як «сьогодні». А невеличка перерва. Ми завершимо розмову з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим, але наша тема «Позов України проти Росії до Міжнародного суду ООН в Гаазі» буквально за 5 хвилин. Ты ведешь довольно жестко. Может, от того, что вновь довольно жестко опаздываю на работу. А если не будет сюжета, меня довольно жестко выставят за дверь. Только что получила информацию от Министерства иностранных дел. Мы уверены, что вопрос будет решен быстро. Положи коробку на землю. Это мой брат, все в порядке. Коробку на землю, руки на голову. Это недоразумение, все в порядке. Если ты не заметила, я немного другой. Я заметила. Ты хоть понимаешь, как он хорош? Джесси пролез туда, и никто не заметил. Что он там нашел? На Западе случилась авария между грузовиком и внедорожником с 2 детьми. Премьер-министр в курсе? Думаю, что лучше держать его в неведении, пока не поймем, как все уладить. Кто-то многое сделал, чтобы люди не задавали вопросов. Звучит как безумие, но это случилось. Случилось нечто, но все очень стараются отвернуться. Я знаю, что случилось. Моя девочка мертва. Кто хочет, чтобы все исчезло? И зачем? Когда я был в их системе, кто-то из охраны засек меня. Меня застукали. Будет кровавое месиво. Ты не представляешь, во что ты вляпался. Что с ним случилось? Все в порядке. Тут только мы с тобой. Думаю, для семьи Бэнксов сейчас лучшая стратегия — залечь на дно. Дело касается национальной безопасности. Нас запрут и выкинут ключ. Хватит винить меня за свою жизнь. Ты и есть моя жизнь. Если отдашь файлы, все закончится. Джесси, пожалуйста. Единственная причина, по которой в этой самодовольной стране что-то делается, это то, что существуют люди, которые готовы пойти на все. Это ловушка национального масштаба. Может, вам лучше заниматься фантастикой, а не журналистикой. З 3 березня на телеканалі АТР. Легенда злочинного світу повертається. Пора насолоджуватися життям і впоюватися присмаком помсти. Дом Хемінгуей. У неділю, 12 березня о 21:00. Ватан
sonu ko'rilmagan xalqimizning sabri. Vatan baba dedelerinin Kırım'daki kapı. Vatan kuzde yapraklarda kurugan al tuzkandır. Vatan senin genç kalbinde yuhlap yatkan isyandır. Vatan da os yurtunda alalmagan akındır. Vatan geniş çölümüzde kokku saçkan yuvşandır. Vatan nedir sorasam, çatırga bak, çatırga. Son anlarsın, baş egersin, Numan adlı batırga. Vatan senin istikbalin, uyanacak milletin. Vatan nice kurbandan son, tiklenecek devletin. İlkbaharını müjdelegen sarı tülpan. Bari solmasaydın hiçbir zaman. Güzel yosma, Goncan ile endamını, erkün sever, öper adım, saygılarman. Gönlümüzünü hoşlandırdın sarı tülpan. Ben de seni elden, yelden kıskanman. Uzaklardan, kökten, yerden çok süyemen. Güneşlerinin, yıldızlarının közü yaman. Sarı tülpan, bahçemizi şenlendirdin. Pek az zaman, kırık gönlüm eğlendirdin. Yarın sen de kırılacak, öleceksin. Öleceksin, bu cihanga niçin geldin? Богуін продовжує інформаційний вечір на АТР. Вітаємо тих, хто до нас долучився. Нагадаю, що сьогодні для вас працюють Ірина Ромалійська, мій колега Осман Пашаєв. Але мав бути не я. Взагалі, сподіваюся, з наступного тижня це буде пара Ірина Ромалійська та Айдер Муждабаєв. Це так вийшло сьогодні. І ми вам готові представити нашого наступного гостя Антон Кореневич, юрист-міжнародник, який, сподіваємось, пояснить нам все те, що зараз відбувається у Гаазі. Ну, ми ще нагадаємо, що тема нашої сьогоднішніх студій, сьогоднішніх розмов – це позов України проти Росії в Міжнародному суді ООН в Гаазі по подіях як на Донбасі, так і по анексії і окупації Криму. А точніше, Антон, якщо я помилюсь, виправте мене, будь ласка, це мова йде про порушення Росією, на думку України, двох конкретних конвенцій про фінансування тероризму та щодо дискримінації За етнічною ознакою. Ну, власне кажучи, всі ми розуміємо, що порушення Російської Федерації проти України міжнародного права вони сягають набагато глибше. Тобто, от чого ці дві конвенції? Чому обрала Україна саме ці дві конвенції? І мені видається, що це абсолютно логічний крок. Справа в тому, що міжнародна правова система, на жаль, працює за іншими правилами, ніж працюють національні правові системи. Що я маю на увазі? Більшість міжнародних судових органів не мають обов'язкової юрисдикції. Тобто відповідач може відмовитися йти до суду як відповідач і може запропонувати інші механізми. Росія могла відмовитися йти? В багатьох випадках, але не в випадку цих двох конвенцій. Бо обидві конвенції вона ратифікувала, і саме через це? Ні, тому що Росія ратифікувала дуже багато договорів, але ми відкриємо конвенції, побачимо в одній конвенції статтю 24, в іншій конвенції статтю 22, які передбачають обов'язкову юрисдикцію Міжнародного суду ООН щодо справ, пов'язаних з цими конвенціями. Тобто держави, які підписали, ратифікували конвенції, дали згоду, що саме Міжнародний суд ООН буде вирішувати справи, що стосуються порушень цих конвенцій. Тому, на жаль, інших договорів, які ратифікувала Росія, які передбачають юрисдикцію обов'язково Міжнародного суду ООН, в даному випадку Україна не знайшла. Ще раз, в світі лише є дві конвенції, які ратифікувала, визнала Росія, і за якими не можна відмовитися йти до суду. Не в світі є, а в цій конкретній ситуації по Донбасу і по Криму є інші конвенції. Конвенція про геноцид, скажімо, яку Росія теж ратифікувала. Але очевидно, що про геноцид сьогодні не йдеться. Тому українська сторона дуже ретельно опрацювала весь масив міжнародних договорів, які ратифікували обидві держави.
і прийшла до висновку, що саме за цими двома конвенціями є логічні підстави говорити про подання позову. Тобто саме по Донбасу і по Криму дві конвенції про заборону фінансування тероризму і про ліквідацію всіх форм расової І дискримінації. мені здається, що треба підкреслити, що не треба плутати це з Міжнародним кримінальним судом. Те, що ми зазвичай чуємо як Гаазький трибунал. Абсолютно правильно, тому що насправді Гага – це ж місто, столиця міжнародного правосуддя. В Газі насправді розташовано дуже багато судових органів. Міжнародний суд ООН, Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний кримінальний трибунал щодо колишньої Югославії, який дуже часто називають Гаазьким трибуналом історично. Спеціальний трибунал для Лівану, спеціальний суд для Сєра-Леоне. Купа Бо різноманітних всім установ. здавалося, що ми прийшли в той Гаазький трибунал. Ні. Ми говоримо, що сьогодні два гаазькі суди працюють з Україною. Міжнародний суд ООН, про який ми сьогодні говоримо, він розглядає справи між державами, держава проти держави, і Міжнародний кримінальний суд, де ми говоримо про індивідуальну кримінальну відповідальність за найсерйозніші злочини проти міжнародного права. І він теж працює по Україні. Якщо ви пам'ятаєте, про нього ми часто говоримо в контексті можливих злочинів проти людяності, воєнних злочинів. А можна Криму і на одразу Донбасі. запитання, якщо так багато судів, і декілька ви перелічили, це спеціальні суди по Міжнародний суд по Югославії. Ми знаємо, ви кажете, спеціальний суд по Лівану. Це означає, що може бути створений окремий суд по Росії, по Теоретично це можливо. Теоретично це можливо. Створення спеціального міжнародного кримінального трибуналу, який би вирішував питання, скажімо, відповідальність за збиття Боїнга MH17. Якщо пам'ятаєте, що була ідея створити такий спеціальний міжнародний кримінальний трибунал під егідою Ради безпеки ООН. Це був би такий же випадок. Але І в чиїх це силах це створювати? Рада безпеки ООН, хоча може бути і багатостороння угода між державами Неможливо, без тому що участі ООН. Тому сьогодні і Міжнародний суд ООН, і Міжнародний кримінальний суд обидва працюють з українською ситуацією. Але сьогодні ми говоримо про конкретні слухання, які почалися вчора. Вони почалися у Міжнародному суду ООН, який також знаходиться у Гаазі, як ми з'ясували. І там йде мова про конкретні дві конвенції. Як ваші оцінки, наскільки сильна позиція України? Ну, по-перше, мені здається, що те, що Україна подала цей позов, це логічно, тому що цього вимагало і українське суспільство, і, я думаю, міжнародне співтовариство. Якщо держава 3 роки каже, що є порушення, напевно, вона повинна вчиняти якісь дії, щоб притягнути порушника до відповідальності. Мені здається, що тут фундаментально подивитися на ту доказову базу, на ту аргументацію, яку мають представники української сторони. По Криму, звичайно, ключова річ. Доводити, що дискримінація кримських татар та українців в Криму має національну етнічну ознаку. Що їх дискримінують саме через їхнє національне етнічне походження, а не політичну точку зору, а не громадянську позицію, і навіть не релігію, а саме національне етнічне походження. По Донбасу потрібно доводити, що так, у нас є збройний конфлікт, у нас є ведення воєнних дій, коли ми говоримо про війну, але у нас є і окремі випадки, які відповідають кваліфікації злочину тероризму, наприклад, збиття того ж самого Боїнга. І, відповідно, Російська Федерація повинна нести за них відповідальність як та держава, яка фінансує, постачає, озброює терористичні Представник, групи. американський юрист, який вчора виступав від імені України, вчора заявив, що не всі там є терористами, що є бойовики, я не знаю, там сепаратисти озброєні, але не терористи. Терористи лише ті, хто скоює проти мирного населення, і перерахували обстріли Волновахи, мені здається, Краматорська, Маріуполя і MH17. Тобто в цьому випадку буде слухатися лише оці окремі випадки, а не взагалі вся агресія, так? Мені дуже сподобалася ця позиція представника України, тому що так, ми можемо говорити про слухання щодо збройного конфлікту на Донбасі як контекстуального такого елементу. Але так, нас цікавлять конкретні випадки, які можуть підпадати під кваліфікацію терористичних актів. Що це таке? Це акт, спрямований проти цивільного населення з метою їхнього залякування і з метою змушення їх до певних дій. Тобто на Донбасі все, що відбувається з весни 2014 року, це не тероризм з точки зору міжнародного права. Це збройний конфлікт. Україна каже, що міжнародного характеру між Україною і Росією. Ну, але при цьому тут взагалі всередині України тепер це антитерористична операція. Міжнародне право це не цікавить. Ми можемо назвати це як завгодно, можемо назвати це, я не знаю, балетом чи карнавалом. Міжнародне право має свої кваліфікації для окремих ситуацій. Тобто нічого, що у нас не проголошена війна, там не введений військовий стан? З точки зору міжнародного права це неважливо. Антона, я хочу вас повернути до оцінки, яку давав кілька хвилин тому Сергій Сидоренко, це головний редактор «Європейської правди», який теж дуже ретельно занурюється в
ці позови і взагалі міжнародну тематику, оцінити доказову базу саме по українцям і кримським татарам в Криму, по переслідуванням за національною і етнічною ознакою? Ну, ви знаєте, по-перше, ми бачили поки що лише тільки позов, самопозовну заяву, і ми слухали представників України вчора. Мені здається, що ключова річ доводити, що те, що роблять з кримськими татарами, те, що роблять в мечетях, те, що роблять з окремими активістами, те, що роблять в школах, так, що це все саме через те, що вони кримські татари. Я б сказала, як по Донбасу будуть розглядатися окремі випадки. Да? Є конституальний справа, так само конституальна вона по Криму, а розглядатися буде що? Які окремі випадки? Чи ви бачили ви, чи знаєте?